1 січня вступає в силу так звана уніфікована ставка податкування прибутку фізичних осіб 18%, кажуть податківці. Винятком стануть пенсіонери, для яких залишається ставка 15%, але з урахуванням зростання мінімальної зарплати, поріг оподаткування зріс до чотирьох тисяч ста гривень. Знижується податковий тиск на фонд оплати праці. Самые большие начисления на заработную плату это был единый социальный взнос. Если раньше его ставка колебалась от 33% до 49%, то сейчас вводится единая ставка 22%. Отменяется классификация рисков профессий. Также отменяется так называемый внутренний ЕСВ, который удерживался из заработной платы. Для частных предпринимателей, которые не используют труд наемных работников, сумма ежемесячного платежа снизилась с 478 гривен до 303 гривен. Змінилася и спрощена форма оподаткования. Остались все те же четыре группы, но для третьей группы произошли некоторые новации. Порог годового объема дохода снижен с 20 миллионов до 5 миллионов гривен. Ставки, по которым уплачивает налоги третья группа, на сегодняшний день будут следующими. Для плательщиков НДС это снова 3%, для неплательщиков НДС это 5%. Также были внесены изменения в так называемые имущественные налоги, налог на недвижимость и транспортный налог. Если в прошлом году критерием для налогообложения транспорта были два параметра. Первый – это 5 лет от года выпуска и объем двигателя 3000 кубических сантиметров. В этом году 5 лет остается, но вводится так называемая среднерыночная стоимость автомобиля. Порогом для налогообложения в данной категории будет являться сумма 1 033 000 гривен. По недвижимості з нового гота для владельців, е юридичних і фізичних ліц, квартир з 300 квадратних метрів і домов з 500 квадратних метрів. Раз в год буде необхідно оплатити 25 п'ять тисяч гривень. Також внесені зміни в податок, який називають роздрібним для платників, які реалізовують алкогольні напої та тютюнові вироби, ставка акцизу лишається та сама 5%. Підприємець, який продає пальномастильні матеріали, виводиться в окрему категорію і платитиме 4,2 від євроцента за кожен проданий літр. Оскільки коливається курс валюти, законодавці вирішили, що цей податок стягуватиметься у гривні за курсом НБУ на 20 число останнього місяця попереднього квартала. Тобто на перший квартал 2016 року діятиме курс на 20 грудня 2015 тисячі ці гроші підуть до місцевих бюджетів. З 1 січня стартувала кампанія з декларації доходів громадян за 2015 рік. Спеціалісти податкової вже чекають на свідомих криворіжців.